Ідейний пастор став помаранчевим революціонером. Україна ніколи не стане з колін, поки не стане на коліна перед Богом. Ми так раді, що ми не в стороні. Ми так раді, що ми здесь. Це ще наші людей здесь сьогодні. До речі, посольство Боже діяло на Майдані в підтримку кандидата президента Ющенка. На жаль, кияни і присутні на Майдані піддалися зомбуванню. Ніхто ще із президентів України так явно і відкрито не говорив, а Боге. Згодом виявляється, у посольство Боже вже ходить і міністр культури Оксана Білозір. Щиро вітаємо вас, шановний Вікторе Андрійовичу. Всім тим, кого я так люблю. Ми вже успіли внедрять своїх людей в адміністрації президента. Ми вже успіли встретитися з президентом. Ми вже успіли внедрять своїх людей в кабінет міністрів. Ми вже успіли заслужити. Пастор Сандей мріє усіх українських політиків зробити сектантами. На цій унікальній фотографії добре видно. У посольство Боже ходив навіть мер Києва Олександр Омельченко. Наступним у посольство Боже потрапив наступний мер столиці Леонід Черновецький. Представили Черновецького, от чоловіка, який балотується депутатом Верховного Совету, сказав таку фразу. Я впервые вижу столько счастливых людей. И вот потом клич какой. Поддержи. И вот он становится депутатом Верховного Совета. Я сегодня могу нагнуть любого министра без проблем. И министр для меня не должность. Но если меня выгонят из церкви... Це буде самая моя большая потеря. Сектанти посольства Божого роблять Черновецького народним депутатом, а згодом саджають і у мерське крісло, переконує Павло. Ми збирали підписи. Тобто, да, за Черновецького, совещание селекторное, каждую неделю по два совещания. То есть, получается, даже митинги собирались из прихожан посольства? Конечно. Первый раз в истории нашей страны верующий человек, который не берет ни взятки, который не подкупимый, который живет по принципам, избран законом мэром города Киева. Аделат же не просто товариш мэра усіх киян. На пастора Сандея молиться уся родина Черновецького. Вот жена его, она довольно-таки часто появлялась впоследствии. Вот. Приходил сын, да, Степан приходил, то есть дочка, то есть мама Алина Степановна. Семья Черновецкий, неузаурядная семья на Украине. Почему? Потому что великие люди должны признавать самого великого. Вы есть образец разумной женщины. Ваш муж должен гордиться, що Бог йому преподнес такий подарок. Пастор переконував увесь світ. Це він, Аделаджа, допоміг влаштувати помаранчеву революцію.